п'ятий печерний комплекс. П'ятий печерний комплекс. Цей печерний або штольневий комплекс, як і чотири попередніх, розташований також в урочищі Лиса або Чорна гора. Зараз ми бачимо загальний вид даного урочища. Дослідники припускають, що археологічні пам'ятки, які містяться в урочищах з подібними назвами, належали колись до язичницьких культових центрів, які прийнято називати святилищами. Перед урочищем стоїть великий дерев'яний хрест. Це на вершині Чорної гори. Її висота, згідно картографічних даних, становить 338 метрів над рівнем моря. Вершина являє собою рівномірну площину, на якій тепер ростуть різні дерева та кущі, переважно берези, дуби, сосни, ялини, кущі глоду, терну та шипшини. Також тут знаходиться багато великих мурашників конусоподібної форми, які сформовані з насипу землі, покриті невеликими гілками та листям. В них живуть великі чорні мурахи. На жаль, даний комплекс інженерно-фортифікаційних споруд часів Першої світової війни найбільш знищений. Чітко можна побачити хіба що піхотні траншеї. Також збереглось багато бетонних плит, які служили перекриттям, під якими знаходяться засипані підземні тонелі-потерни, з'єднані між собою проходами. Найгірше, що таку унікальну пам'ятку намагалися знищити. 25 березня 2019 року невідомі особи спиляли велику кількість сосен на території цього об'єкта, і ними намагалися приховати елементи фортеці, заваливши впалими деревами входи в окремі печери. Це було зроблено для того, щоб приховати і повністю зруйнувати пам'ятку, а на її місці облаштувати 50-метровий кар'єр піску. Держгеонадра намагалися надати торгівельно-промисловій компанії «Західінвестпартнери» спецдозвіл на видобуток піску на ділянці, де знаходиться фортеця. Такий дозвіл обурив місцевих жителів, які звернулися до Генеральної прокуратури України та Львівської обласної прокуратури з вимогою перевірити законність таких дій. Також мешканці Миколаєва та прилеглих сіл зібрали понад 700 підписів з вимогою недопущення знищення Миколаївської фортеці. 13 березня 2019 року було скеровано депутатський запит на Державну службу геології та надр України з проханням обов'язково врахувати позицію громади Миколаївського району та рішення Миколаївської районної ради Львівської області номер 405 від 7 березня 2019 року та призупинити надання погодження для отримання компанією «Західінвестпартнери» спеціального дозволу на користування надрами. Також щодо цього питання були скеровані депутатські звернення на Генеральну прокуратуру та прокурора Львівської області для перевірки дотримання норм чинного законодавства Державною службою геології та надр України щодо видачі наказу номер 52 про затвердження переліку родовищ корисних копалин місцевого значення, спеціальні дозволи, на користування якими пропонується надати у користування в частині надання погодження для отримання компанією «Західінвестпартнери» спеціального дозволу на користування надрами, на території яких розташована історична пам'ятка Миколаївська фортеця. 26 березня 2019 року на своїй сесії депутати Дроговизької сільради ухвалили рішення відмовити компанії «Західінвестпартнери» у проведенні геологорозвідки на цій території.
і звернулися до своїх колег у Миколаївській райраді з проханням повністю паспортизувати цей об'єкт історичної спадщини, віднести його до земель ландшафтного парку та зробити ще однією туристично-відпочинковою візиткою краю. Для підготовки відповідних документів друговижці погодилися виділити з місцевого бюджету 20 тисяч гривень. Ще 70 тисяч гривень готова заплатити за інвентаризацію і паспортизацію фортеці Миколаївська міськрада. Пам'ятаємо і бережемо нашу історичну спадщину. Ставте лайки! Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео!